Сьогодні ворог знову завдав ракетних ударів по кривому рогу. Є влучання у промислове підприємство та ще два прильоти в районі гідротехнічних споруд. Від імені територіальної громади Кривого Рогу. Ми вже не просимо, а вимагаємо від цивілізованих країн світу визнати Росію країною терористом. Знову терористичний акт. Удари крилатими ракетами по об'єктах критичної інфраструктури Кривбасу пов'язаних виключно з цивільним населенням. Без втрат, шановні криворіжці, прошу без паніки. Ми знаємо, що робити. Вже реалізується план ліквідації наслідків руйнівного удару, задіяні всі аварійні та рятувальні служби, ресурс комунальних та промислових підприємств. Перемога буде за нами. Слава Кривбасу, слава Україні.